СБУ створила онлайн-сервіс із пошуку військовополонених і зниклих безвісти в умовах війни. Відтепер є можливість повідомити про обставини зникнення особи через онлайн-форму. Тим громадянам, які звернулися до об'єднаного центру раніше, повторно заповнювати електронну форму не потрібно. Надана інформація вже опрацьована. Відправлені через форму дані є конфіденційними і не потрапляють до сторонніх осіб. В СБУ наголошують, що питання звільнення полонених перебуває у виключній компетенції органів державної влади. Відтак Служба безпеки України застерігає від шахрайських схем, коли невідомі особи можуть телефонувати та пропонувати допомогу у нібито визволенні родичів з полону.